У Шепетівці подали тепло в будинки після 2 тижнів холоднечі. Місцева теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест» зірвала пломби на газопроводі. До цього її змусили люди, котрі зранку прийшли на підприємство. Це була пломба. Жителі зірвали, відкрутили кран, пішла подача. Зараз газ обліковується. Це не означає, що ми газ крадемо. Ми його відбираємо, але ми за нього заплатимо гроші. Я не бачу проблем. Слідом за людьми у котельні навідуються і працівники місцевої газотранспортної організації «Шепетівка-Газ». Такі дії містян і «Енергоінвесту» називають незаконними і вже готуються передати факти самовільного втручання у систему правоохоронним органам. Знімаємо факт того, що пломби зірвані. Звертаємося в правоохоронні органи з приводу того, що було, що зірвані були пломби. І дає попередження «Енергоінвесту», щоб вони в добровільному порядку повинні припинити газоспоживання. Тож, уже завтра Шепетівка знову може мерзнути. Тоді жителі міста обіцяють пікетувати вже газконтору.